Сезон консервації саме у розпалі, і спеціально для «Файного ранку» господиня Ольга Навроцька відкриє нетиповий рецепт варення з дині. Сьогодні ми будемо працювати під девізом «Зима прийде і скаже, де літо було». Тому приготуємо дуже смачний десерт «Варення з дині». Воно цікаве тим, що воно не поширене в наших краях. Це є східні ласощі, воно дуже-дуже солодке, але його, звичайно, трішки можна і потрібно використовувати на десерти і діткам, і тоді ви зможете законсервувати літо в баночку. Насамперед одягаємо рукавички, і я раджу всім господиням працювати в рукавичках, адже це забезпечує наші руки від різних і травматичних пошкоджень, і хімічних речовин, і впливу навіть овочів і фруктів на наші ручки. Скажу такий невеличкий лайфхак, що можна спочатку ручки помастити кремчиком живилим, а потім вдягнути у рукавички. І тоді будемо мати два в одному. І працюємо, і масочка працює на наші ручки. Отож, для приготування нашого варення нам потрібна насамперед диня, нам потрібна водичка, нам потрібен цукор, потрібна лимонна кислота і потрібен ванілін. І раманент посуд, в якому ми будемо готувати. А готувати ми будемо у такому мідному тазу. Якщо у когось в родині є такий таз, я раджу зовсім не викидати і бережливо ставитись до нього. Адже це посуд практично вічний, він дуже пасує до приготування варення. Адже варення у ньому практично не підгорає. Диня дуже гарний, смачний фрукт, який ми всі любимо, насолоджуємося. Вона дуже корисна, тому що вона і від онкологічних захворювань, і від захворювань нирок. І для жінок корисна, оскільки містить фолієву кислоту. Вона корисна вагітним жінкам, оскільки готує організм до народження здорової дитини. Я рекомендую споживати її всім. В сирому вигляді найкраще вона споживається одна, без нічого. Тоді вона гарно перетравлюється організмом і дає найбільшої користі. Диню для даного варення можна брати зеленкувату, це найкраще буде. Тому, якщо ви купили диню і в сім'ї розрізали, і вона, можливо, не дуже солодка, або просто ще не стигла, то це якраз те, що підійде на варення, і можете зразу з неї приготувати. Розрізаємо диню навпіл. І виймаємо кісточки. Далі нарізаємо диню на скибки. Ось такі звичайні крупні скибочки. А потім кожну скибочку нарізаємо на часточки, обрізаючи одразу шкірочку. І часточки доволі великі, 2 сантиметра, і доволі значні кубики. Мене доволі часто запитують про кулінарію, і я завжди розказую, що кулінарія – це є моє хобі. І вже навіть подруги знають, що гарним подарунком буде для мене привезти фартук з якоїсь країни і подарувати мені. У мене їх ціла колекція, сьогодні я для вас вдягнула італійський фартук. Це, можливо, швидше би було для приготування піци, але він яскравий, такий літній. Я думаю, що до нашої дині він теж гарно пасує. Ось ми нарізали диню і будемо її бланшувати в кип'ячій воді. Це робиться дуже швидко, від 4 до 6 хвилин, в залежності від спілості дині. І потім одразу виймаємо наситочку і опускаємо в холодну воду. Тобто робимо таке загартування нашій дині. Від цього вона буде прозорою і соковитою, і триматися своєї форми. Ось наша диня і нарізана, і ми будемо опускати її в киплячий кип'яток. Але це буде дуже швидко, тому що десь займе 4-6 хвилин в залежності від спілості нашої дині. І одразу ж будемо витягати і опускати у холодну воду. Від цього диня загартується трошечки, буде така прозора і міцна, як мармелад. Якщо наша диня більш зеленіша, ми варимо йому трішки
більше. Якщо вона спіліша, трішки менше. І коли ви бачите, що ваші часточки піднялися догори, вони стають трішки прозорими, отже, настав час їх виймати. Ми виймаємо нашу диньку. І окунаємо одразу у холодну воду. Тепер готуємо цукровий сироп для нашого варення. Для нього потрібно 1 літр води з розрахунку на 2 кілограми вашої дині і 2 кілограми і 200 грам цукру. Повторюю ще раз, що дане варення дуже-дуже солодке. Після того, як наш цукровий сироп закипів, ми поміщаємо сюди нашу диню і залишаємо її томитися у ньому 4 години. Після цього ми ще будемо її варити в 3 підходи і проміжок між ними буде 8 годин. Варення взагалі і має і секрет такий, що воно чим довше вариться, чим більше ми його відставляємо в сторону і воно собі гарно насолоджується своїм сиропом, своїм містом, тим воно і смачніше. Мабуть, так варили ще ваші бабусі. Третій підхід, ми знов ставимо наш таз з варенням на вогонь і варимо до повної готовності. В кінці варки ми додаємо 5 грамів лимонної кислоти і пакетик ванільного цукру. Коли наше варення вже зварилося, ми стерилізуємо наші баночки і накладаємо туди варення. І закриваємо кришкою. Це може бути кришка твіст, може бути звичайна кришка. І наше варення готове. А ви можете зимою ласувати ним і пригощати гостей і дарувати їм часточку літа.